Потрібно таким широким колом керівників громад збиратися разом. Тільки з Рамадана приїхав, теж була робоча поїздка по об'єднаній громаді. І які я бачу проблеми? Ви вже з досвідом не один термін керуєте громадами, але чомусь ми зіштовхуємося із проблематикою, те, що не всі розуміють вигідність участі в програмах обласної ради, в програмах обласного бюджету, де ми разом з обласною державною адміністрацією пропонуємо вам умови співпраці, вигідні умови співпраці, де ви не своїм бюджетом вирішуєте проблеми, а залучаєте кошти, в тому числі обласного бюджету. Наразі 2 липня сесія обласної ради, де ми будемо розподіляти піврічне перевиконання. Я не буду зараз моніторити тих з вас, ті громади, які вже подали свої пропозиції. Я думаю, що це зробили не всі. Але досить широкий спектр фінансування, який ми пропонуємо для громад на цьому етапі, він матиме змогу вирішити вашу проблематику по шкільним автобусам, по харчоблокам, по питній воді, по екологічним проблемам. Це всі ті кошти, які ми будемо ділити разом із депутатами обласної ради за пропозицією обласної державної адміністрації 2 липня. Для того, щоб всі встигли, ви повинні розуміти, що проблематика, яка вас найбільше цікавить, чи найбільш гостра, вона потребує якогось документального підтвердження. Тобто проекти тієї проблемної ділянки, яка у вас є, вони повинні вже бути, вони повинні пройти експертизу. І фактично ми повинні подати їх на розгляд профільних комісій дуже стислий період.